На южненців очікує українізація. Це проєкт двох школярок. Учениці НВК імені В'ячеслава Чорновола вже здобули зі своєю ідеєю перемогу на міському конкурсі молодіжних проєктів. Одним з етапів його реалізації дівчата пропонують встановити у Южному пам'ятник літері «Ї». Долучитися до створення ескізу можуть усі бажаючі. Українізація в дії. Южинські школярки Владислава Федорійчук та Ярославна Міщенко хочуть встановити в місті пам'ятник унікальній літері з двома крапками. У такий нетривіальний спосіб учениці НВК імені Чорновола планують долучити южинців до вивчення та використання рідної мови не лише офіційно, а й повсякденно. І першим етапом авторки проєкту запроваджують конкурс ескізу для літери. Необхідно зобразити майбутню композицію, вказати розміри та матеріали. Роботи приймаються в паперовому та електронному варіанті. Хочеться, щоб все ж таки цей пам'ятник був саме в місті, не тільки в школі, щоб це було таке місце, де можна збиратися, таки робити осередок, можливо, патріотів, які збирались, допомагали, спілкувалися українською мовою, читали книжки, можливо, щось проводили, якісь акції, збір, тому що коли відбувається день рідної мови або день писемності, ми все проводимо в школі, а можна це робити, наприклад, біля літери «Ї». І дивлячись, знову ж таки, з якого матеріалу, тому що спочатку у нас була ідея це в парку кованих фігур, але якщо це буде коване, ми зробимо там, якщо ясно буде з іншого матеріалу, то може, треба думати над місцем, це вже треба говорити із владою нашою, тобто думати над тим, де це розмістити цей пам'ятник. Аби поширити свою ідею, влада та Яся не пускають рухомий рядок на телебаченні або непомітну об'яву у Фейсбуці. Дівчата звернулися до студії «Мих» по допомогу для зйомки власного ролика. Зараз більшість молоді, ну як більшість, вся молодь користується соціальними мережами. Найпопулярніша соціальна мережа серед молоді – це Інстаграм. І ми подумали, що, по-перше, варто зробити акаунт, на якому будуть якісь такі корисні речі, плюс інформація про реалізацію проєкту. І ми зрозуміли, що ну, якщо це буде просто пост, його хтось там прогортає і не зверне уваги. А відео зазвичай кидається в очі більше. І це цікавіше і в плані реалізації, і в плані потім як спостерігача. Ми взагалі це дивилися на це через призму себе, як нам було би цікавіше це бачити. Сценарій для ролика написали самі. Протягом дня дівчата встигли пробігтися, випити кави, відчути себе художницями та лірично піти у захід сонця. Тож фінальні інтерв'ю беремо у полі, де завершуємо зйомки та дізнаємося про новий досвід для Ярославни та Владислави. Знято! Дуже важко. І холодно, і хочеться їсти, спати, всього хочеться, але це таке, можливо, надихає творити щось більше, щось цікавіше і оригінальніше. Конкурс на подачу ескізу триватиме до 27 травня. Вже зараз авторки проєкту створили сторінку в Інстаграмі і розміщують цікаві матеріали. Туди ж потрапить ролик з анонсом конкурсу.